Врятувати українську гривню. Задля такої благородної місії Нацбанк розробив порядок антикризових заходів і представив список валютних обмежень на своєму сайті. Поки що це проект, але водночас і своєрідне попередження. Наприклад, НБУ за деяких обставин може заборонити вільний обіг іноземної валюти. Чи врятує це валюту національну і від чого її потрібно рятувати, дивіться у нашому сюжеті. Замість обіцяної лібералізації валютного ринку – жорсткі антикризові заходи. Аби врятувати гривню, НБУ готовий піти на радикальні кроки. Наприклад, заборонити обіг іноземної валюти в Україні. Нацбанк уже опублікував проекти відповідних постанов. Чиновники розробили детальний список валютних обмежень і навіть критерії їх введення. Таких заходів застосують, якщо цього вимагатиме ситуація. Якщо Національний банк побачить загрозу платежному балансу, угрозу валютной стабильности, угрозу какой-то очередной девальвации сильной, то они моментально ведут ограничения, то, что они должны, например, были сделать в 2014 году. Сроки на продажу валютной выручки, это сроки возврата предоплаты по импортным операциям, запрет на выплату внешних долгов может быть для частного бизнеса, на как временная мера. И понятно, это будет ситуация, граничащая с дефолтом, но Нацбанк ее может в крайней мере предпринять. Это ограничение на снятие валютных вкладов. Ці документи – такий собі перехідний етап, пояснюють економісти. Нацбанк зможе вводити валютні обмеження на будь-які операції. Новий закон про валюту, який мав би послабити тиск на валютний ринок, набере чинності 9 лютого наступного року. Це вынуждена міра для України, але ми розуміємо, що в сьогоднішніх условиях, якщо Нацбанк повністю знімає всі обмеження на вивід капіталу, на імпорт із выход долларов в первую очередь, то это могло бы дестабилизировать валютный рынок. Те положения, которые они будут приняты, они оставляют достаточно много свободы маневра правлению Национального банка. Нацбанк зможе вимкнути вільний валютний ринок у будь-який момент, але у разі кризи намагатиметься будь-що втримати валюту в країні. Думати о том, що у України нет никаких рисків, в тому числі для фінансової стабільності, в плані курсової стабільності, було б неправильно. Ні. Гривня – це високорискова валюта, і абсолютно очевидно, як будь-яка валюта стран з так званими розвивающимися ринками, вона знаходиться в зоні серйознішого риска. Фінансисти пояснюють, зараз у 10 областях введено воєнний стан. Це може відлякувати інвесторів, і вони намагатимуться створити подушку безпеки на будь-який випадок. Совершенно очевидно, що Національний банк намагається підготуватися к можливим якимось негативним таким вот влиянием. Если действительно разразится серьезнейший мировой кризис, инвесторы будут пытаться выводить свои деньги с территории развивающихся рынков и с территории Украины в частности. Они пытаются застраховаться и на случай того, что могут быть и негативные последствия, если, например, будет продлено военное положение в стране. Продление военного положения будет означать изменение, опять-таки, поведения инвесторов, изменение поведения кредиторов. Найважливішим джерелом ризику є величезні платежі, які країна повинна здійснити найближчим часом. В следующем году, только для того, чтобы рассчитываться по своему внешнему долгу, государственному долгу и внутреннему долгу в той части, которая была сделана не в гривнах, как оно должно было бы быть сделано, а было сделано в иностранной валюте, Украина должна отдать порядка 7 миллиардов долларов. Мы знаем, что у нас сейчас, скажем так, в принципе ситуация там в макроэкономике из-за военного положения, она может там быть некоторым образом усложнена. Мы видели, что произошло, когда только объявление военного положения сильно привело к росту спекуляций, да, на гривне. Остаются и другие риски, например, там риск, связанный с, собственно говоря, с пиком выплат долгов в следующем году, которые должны там максимально быть оплачены. У будь-якому разі після відновлення макрофінансової стабільності тимчасові акти припинять дію, а за відсутності кризових явищ Нацбанк продовжить лібералізацію валютного ринку. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал Інтер.